З нагоди Дня Гідності і Свободи та 10-ї річниці початку Помаранчевої революції 26 листопада працівники Бориспільського державного історичного музею разом зі школярами підготували літературно-музичну композицію «Дні грізні і вирішальні». На початку заходу директор музею Наталя Айова розповіла про нелегкий шлях українців до незалежності нашої держави. А також Наталія Вікторівна зазначила, що кожне покоління наших співвітчизників переживало випробування на шляху до свободи. І хочеться, щоб нарешті в нашій державі, незалежності від того, як міняються в нас президенти, яких ми обираємо, як міняються наші керівники, у нас була стала конституція, наша мова, щоб ніхто не мав права вносити зміни, що сьогодні в нас державна мова українська, завтра в нас дві, післязавтра три. І щоб ми цим гордилися, що в нас єдина державна українська мова, в нас єдина наша українська держава. Старший науковий співробітник Бориспільського державного історичного музею Ярослав Костін розповів учням про Помаранчеву революцію, про події цієї зими на Майдані та про війну на сході України. Вітчизняна війна, що триває на сході, стала символом мужності, героїзму і самопожертви українців, і підлості та нікчемності їх ворогів. Одні кібори з Донецького аеропорту щодня, щотижня перевели десятки москалів, кадирівців та іншої ординської нечисті. Така нація не може не перемогти. І без сумнів переможе. Згине кривавий карлик, згине його імперія. І настане новий день над країною. Протягом заходу учні декламували вірші, присвячені свободі та незалежності України і нелегкій долі народу на шляху до суверенітету. Це добре. Ми вільні. Ми виграли час. Але не сидімо на ковдрі удачі. Ніхто нашу справу не зробить за нас. Ніхто нам поразок тепер не пробачить. Нам з погляду вічності справу робити. У славу праці в країну велику. Ще вчора здавалось довічні робити. Сьогодні ми вільні, ми люди навіть. І добре, що вільні. Ми виграли час. І кращим життям досягнулися жити. Ніхто нашу справу не зробить за нас. І сам по ній нас і будуть судити. Окрім того, співробітники музею на захід запросили Андрія Макарова, волонтера, який зараз допомагає воїнам АТО, а під час зимових подій відстоював честь та свободу. Він розповів дітям про свій перший Майдан, який він відвідав 16-річним юнаком, про події, які відбувалися цієї зими, та про недоліки спорядження військових, які зараз відстоюють незалежність та єдність нашої держави. Час уже непогано, але зараз перехід на зимовий період. Теж була проблема з теплими речами. Там, наприклад, Міністерство оборони видає солдатам шапки. Ну, звичайно, це такі здорові армійські шапки. Одіть поверх каску на неї неможливо. Командири солдати просять, дайте обичні такі, ну, шапочки обичні, ну, щоб не каску одягати. Тобто видають таке зі складов і старе, і непотрібне. Ну, зараз, вроді, зараз ситуація більш стабілізується вже. Так сказати, волонтери багато допомагають. Ну, возили там все, я не знаю, ліків, продуктів, там, ну, автомобілі теж, ці армійські автомобілі ламаються, тут багато хто їх чинить, теж скільки було дзвінків, тут просто по трасі став, зламався. Вони, автомобілі ці схоронення, що зняття вроді нова машина, але така, що багато туди не доїжджають. Ну, так, в разі, якщо є якого можливість, там, я знаю, я думаю, в школі ви теж збираєте там і теплі речі. Це, в общем, треба допомагати, щоб війна сюди не докатилася, щоб там це все втримати. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал Бориспіль.